Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я хотів би, шановні колеги, щоб ви замислилися, що ті громадяни, які перебувають за ґратами, це теж живі люди. Провина багатьох з них не доведена і доведена не буде. До багатьох людей там немає гуманного ставлення. В системі пенітенціарної служби абсолютний бардак. Про це знають усі, хто розуміється, що відбувається в галузі. І те, що в нас немає досі такого закону, це ганьба. Це варварство, це середньовіччя. Адже з 1859 року, коли був заснований міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, рух, який нині налічує у світі, вдумайтесь, 97 мільйонів волонтерів-добровольців, які захищають право людини на життя і на здоров'я, в першу чергу право солдата. То те, що сьогодні наші заклади системи виконання покарань, вони не мають вільного безперешкодного доступу, є порушенням прав людини, є порушенням Женевської конвенції, є абсолютним архаїзмом минулого, який пахне нафталіном сталінізма і нацизма. Це абсолютне знущання над людьми, те, що сьогодні представник руху Червоного Хреста не може підійти до ув'язненого і захистити його право на здоров'я. До мене, до багатьох інших колег приходять десятки звернень щодо порушення прав слідчих ізоляторів, в першу чергу. Почасти це порушення прав на охорону здоров'я саме добровольців, провина яких в більшості випадків доведена не була і доведена, ймовірно, не буде за браком доказової бази. І ці люди, які часто не є святими, але такі самі люди, як усі ми, які кожна людина має право на гідне, нормальне медичне забезпечення. Дякувати Богу, за ініціативи Радикальної партії ми добилися з програми з безкоштовними ліками. Зараз добиваємося програми з безкоштовним обстеженням для громадян. Але ті люди, які перебувають за ґратами, вони так само мають право на медичне забезпечення. Закликаю вас підтримати цей європейський, цей гуманістичний проект закону. Дякую. Дякую вам. Юрій Мірошниченко, будь ласка, з трибуни.